Всім доброго дня. Сьогодні буде рубрика присвячена собакам. Бачите, у себе на екрані зараз дві представниці ЗСЛ. Лайки. Жовтенька молода сучка, яку нещодавно ми її взяли. Так обіцяв показати від неї документи, що не показував. Зараз вам покажу. Є навіть тільки щенячка. І що тут на неї є? Отакий цікавий на неї родобід. Хто, можливо, знає власників собаки, попередньо, можливо, щось напишіть в коментарях, кому що відомо. От такі, по таких собаках походить. Досить сучка, в неї мама була досить така працьовита, пошукова. Глядачі, хтось там попередньо писав коментарі останній, що який там погляд, чи що можемо сказати по собаках по лінії Борисенка. Не знаю я, що вам сказати. Хтось хвалить, хтось тримає. Ви зрозумійте одне, що для мене особисто, кажу, для мене собаки не є важливий там родовід. Тільки в тому плані, хто там заводчик, чи він Борисенок, чи він Горило, чи він Петро. Мені, чесно, мені особисто все рівно. Головне робочі якості собаки. Моя порада для молодих мисливців, хто хоче собі щось придбати, якусь робочу собаку, не вірте, як то кажуть, одним розмовам, тому що я в свій час дуже багато собак вже мав різних, отримав по поводу лайки, особисто зараз говорю, і платив великі гроші за цуценят, за все решту, і дуже хвальоні брав, і різні відео мені показували, як там на вольєрі він кабанів розривали, і батьки, але нічого з того доброго не виходило. І проблема, може хтось каже, там проблема у вас, можливо, погано займалися. Ні, з собаками, повірте мені, що займався досить добре, займаюся, тому і не тримаю собак у великій кількості. Там, де є більше, як то кажуть, ну, що 4, так, більше 5 собак, мені здається, там вже порядку немає, тому що самі розумієте, що часу обмаль, а сидіти, хто буде з собаками в даний час, потрібно зробляти щось, жити, обкластись собаками і говорити, що у вас робочі собаки, можливо, вони би і працювали, якби більше там з ними займалися, це їм, може, генетично ненормально, хороші собаки, але вони точно добре працювати не будуть, тому що вони не розкриті на 100%. Ну, зараз не про це. По поводу тих собак, по поводу Борисенка, моя думка така, тому що в більшості взагалі нас собак в Україні все ж таки завезли їх, самі знаєте, звідки завозили, колись і промисловики були наші українські. Скажена. І привозили щось, притягали звідти, що ж в нас виводили, хтось що ж підставляв якісь під документи, тому що також знаю такі випадки, коли, можливо, якась там хороша сучка десь вистрілила, у когось собака загинула, підставляє документи і вже, кажуть, роблять цуценят, лінія по документах одна, а там кров'я зовсім інші. Так що, друзі, чистих собак, там чистокровних, чи як, я не знаю, по родоводу, таке є якісь, звісно, що я не можу сказати, що немає. Але це, на це звертати увагу не потрібно. Саме основне, якщо вам подобаються попередні батьки собак, як то кажуть, екстер'єр їх подобається. Якщо ви були з людиною на полюванні і бачили, як собака працює, може вас людина з собою взяти, тоді можете сміло, бо можливо хтось з ваших товаришів був на полюванні, тоді робите якийсь висновок і купляєте цих собак. А вірити тільки слухам і взагалі просто дивитися таку от на гарну картинку і вам падають на вуха, говориш, що от мої собаки чемпіони, перші дипломи. Вони такі-сякі, на це не треба вестися. Більшості є, що і доброзичливі, так от продавці, не можу, і різні люди. За когось не можна відповідати. Але, яка суто висвітлюю свою думку для себе. От бачите, оця собачка Лайма, з Самбора її привезли. Дійсно сука, дійсно робоча. Людина, не знаю, напевно, досить багато на неї часу вклала. Її шрами бойові по морді, і досить сильний пошук на неї великий, гарно пошукова собака. Якщо в одиночку, така не є сильно контактна, вона буде багато давати голосу. Якщо є щось, знає, якісь собаки, там взагалі там собака буде дуже плотно працювати на звірю. І
Собака без перебільшень досить хороша. Друга собачка називається Скажена. Також недавно тільки ми її взяли з Вінниці. Собака молода, я особо її ще не відкрив. Молода дівчинка, трошечки, коли там бачив попереднє відео, пробував з нею гуляв. Собачка шукає, далеко ще не відходить, що вона нічого не бачила, їй 2 роки. 2 роки собаці, ясно, що зараз полювання немає, саме знаєте, у зв'язку з чим. І що можу про неї? Нічого про неї сказати не можу. По собаках кажуть, що вона непогано йде. Ну, такий чоловік займався, каже, що там досить сильно займався попередніми собаками. Собаки полювали, там скидав пару відео мені, якщо десь возив їх, щось ознайомлював їх з тваринами. Така сучка злобна. Сучка доволі злобна. Підтягнута, вона, бачите, досить і добре годую, і вона така підтягнута, швидка дуже на ходу. Екстер'єр в неї непоганий, зуби всі на місці. Будемо бачити. Побачимо, буде сезон, буде полювання, як себе проявить. Подивимося, тоді вже більше про неї щось розкажу. Зараз на даний час нічого сказати не можу. Поки що, що маємо, тільки маємо собаку. Собаку і щенячку, більше нічого. Надії є. Надії є, тому що бачу по характеру її, бачу, що така сучка хоче працювати. Вже як хоче спрацювати, значить головне її добре находити і буде результат. Так що по собак удмуртського питомнику, чи Борисьонка, чи тих всіх заводчиків, хтось злобніший, хтось пошуковіший, це не можу сказати, у кого краще, у кого гірше. То як попаде, це лотерея. Собака це лотерея. І як то кажуть, взагалі навички мисливця, і як правильно ти її поставиш, так вона і буде працювати. Є собаки безнадійні, є, трапляються, правда, якщо сучка і кобель досить гарно працюють, мають пошук, в'язки, то і щенок від них буде працювати. А коли вони от вольєрні собаки, багато злоби, пошуку ніякого, ходить біля ніг, ну то знає, тої собаки нічого не буде. Така буде злоба, буде кусатись з собаками, буде ловити котів, буде на вольєрі роздирати кабана. Кажу, в кінцевому результаті нічого з неї доброго ви не візьмете. Так що сьогодні з вами були такі 2 собачки. Альма і Скажена. Родовід бачили. Показати, що вам родовід. Лайма, зараз вам покажу, щоб вас зорієнтувати. Що собачка, бо хтось бачив попереднє відео, хтось не бачив. Вже десь більше трошки з ними вийдемо погуляти і вже щось ще покажу. Так, родовід. Родовід лайми. Сучка 16-го року народження. Це сіра. Її родовід. От, бачите, батьків, тата, маму, дідів, бабів. І полегенько, бачите, шорох є в кров'ях. І пішли і поїхали. Так що... Юраші, може, такі там собаки ті злобні, Вайс, Дунайчик, і собаки непогані. Зіркові ті, що там були, але всі ви знаєте, хто відбуваються ті їхні випробування, і хто більше розкручений, тому що й допомагають. Так що, отакий родовід. Ну, собака дійсно робоча. Собака достойна, це можу сказати твердо, надійно, так що Юра не моється заслуги, це заслуги попереднього власника Юрія, так що Юра виховав досить хорошу робочу собаку. Обов'язково, Бог дасть, якщо... Потища, треба буде зробити в'язку і залишити від неї собі цуценя. Все, всім дякую. До побачення. Стежте за наступним відео. До нових зустрічей. До побачення.